знаходимося біля моста Патону. От ви бачите, працівники поліції перекривають движення в центр. Зараз ми спробуємо з'ясувати, чому, в зв'язку з чим перекривають. Скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим перекривається дорога? Спецзаходи. Спецзаходи, з чим пов'язані? З чим пов'язані спецзаходи? Що, як називаються ваші спецзаходи? Президент Мальти прилетів. А? Президент Мальти. Президент Мальти? Да. А куди він буде їхати? Ну, я ж не знаю. Ви не знаєте? Через. Як повідомляє нам працівник поліції, що приїхав президент Мальти, і проводяться тут спецзаходи. Тому і перекритий рух в напрямку центра. От ви бачите, біля мосту Патона, заїзд на мост Патона, в напрямку центру рух перекритий.